Фракція «Народний фронт» підтримує запрошення до парламенту Генпрокурора, голови СБУ та голови Національної поліції. Сьогодні ми повинні почути інформацію керівників цих правоохоронних органів щодо розслідування справи про вбивство Катерини Гандзюк. З часу нападу на Катерину минуло 3 місяці. Національна поліція по гарячих слідах встановила і заарештувала людей, які обґрунтовано підозрюються в цьому вбивстві. Громадськість давно почула їх імена – Торбин, Горбунов, Васянович, Вишневський, Грабчук. Однак ми хочемо почути прізвища замовників. Ще раз наголошую – виконавці і організатори встановлені. Відомо, що рішення прокуратури – робота по замовниках виділена в окреме провадження, яке передано до Служби безпеки України. Вимагаємо від СБУ якнайшвидше встановити замовників і посадити їх на лаву підсудних поруч з виконавцями і організаторами. Вчора на засіданні фракції ми визначили 3 депутатів, які делегуємо для роботи в парламентській ТСК, яка розслідує напад на активістів. І сподіваємося, що її робота буде продуктивною. І закликаю всі сторони утримати від надмірної політизації роботи цієї комісії.